два питання, на які ми сьогодні зауважимо увагу послів. Це перше стан з питаннями прав людини в Криму, положення кримськотатарського народу. І друге – це необхідність внесення змін і доповнень до Конституції України щодо Автономної Республіки Крим. Неймовірний тиск, і особливо останні 3-4 тижні немає жодної родини кримських татар, до яких би не заходили ті чи інші так звані агітатори, такі помітні версти кримськотатарського населення, скажімо, духовні особи ісламські, вчителі, лікарі, бізнесмени. Багато з них викликають до ФСБ, до інших структур, органів. Ми вважаємо, що вибори на окупованій території за визначенням є нелегітимними. Всі ті, хто бере участь в організації цих виборів, мають потрапити під санкції і отримати свою частину відповідальності. The position of the international community, including Turkey, is very clear on Crimea. We do not recognize the annexation, and we are very open about this. There had been other legislative attempts, elections before in Crimea. They were not recognized. The same will be true for this. Ми говоримо про те, що потреба в удосконаленні статусу Криму саме на основі принципів міжнародного права. А вони кажуть про те, що суб'єктом самовизначення є корінні народи, і є корінний народ кримські татари. І ми говоримо, що цей шлях, він скорочує шлях до деокупації Криму, він надає дуже ефективні важелі для української держави, для наших партнерів, аби повернути Крим під контроль української держави. Вона може в'їжджати на територію окупованого Криму, звичайно, відповідно до українських законів, звичайно, розмовляючи з тими, хто там є. Але казати, що в'їжджаючи за тиждень туди, зустрічаючись там з кимось, і це висвітлюється медіа, і казати, що це не частина передвиборчої кампанії, ну, як для мене, це щонайменше странно. Кажучи, що відбулося порушення міжнародного права, вона не каже, що це порушення потрібно виправити. Навпаки, вона намагається займатися якимось маніпуляціями, пропонуючи міфічний референдум, ні на які трюки, такі, які легітимізують окупацію Росією Криму, ми за визначенням не підемо. Будь-які референдуми, якщо вони відбуваються тільки у всій нашій Україні.